вони спільно реагувати, спільно будуть співпрацювати. І саме головна єдина мета – це допомога нашим мешканцям, в першу чергу, Хмельницької області і всієї України. Ми сьогодні затвердили свої наміри на подальшу співпрацю в галузі надання допомоги населенню, в галузі рятування людей, в галузі надання волонтерської психологічної допомоги. Є в планах у нас створення загону швидкого реагування. Це напрямок, який скажімо так, доповнює роботу служб ДСНС, поліції та інших державних служб.